Доброго дня, пані та панове. Це канал Canada Pictures представляє, і я його ведучий, дядя Саша. Сьогодні будуть вкусняшки від дяді Сашки. Сьогодні у мене є студент, мій син, якого треба навчити варити борщ. І ми вирішили, що ми знімемо це, як це буде все діло робитися, і показати вам. Це борщ буде чисто мій. Він український, але в моїй інтерпретації. І так, приступаємо. І так, що для цього нам треба? Для борща ж, спочатку нам треба зробити бульйон. Ось він у нас вариться. Тут свининка, і ось вона потихеньку кипить. Розказувати вам, як варити бульйон, я думаю, не треба. Тоді нам треба буряк столовий, морква, цибуля, декілька зубків часника, томатна паста, сальце американське, ну, лучше б українське, картопля, капуста, олія для зажарки, чорний перець і лавровий лист, цукор, сіль, капуста, уксус. Бульйон у нас кипить, а тепер нам треба порізати моркву, цибулю та буряк. Що ми зараз і будемо робити? Будемо різати соломкою буряк і цибулю. Так, поріжемо мелко, скажімо так. Остальне на терки. І так, бурячок ми порізали, як бачите, соломочкою такою. Де більше, де менше, де тонше, де товще. Різниці немає. І наливаємо туди трохи уксусу. Нам треба трошки замаринувати, щоб колір був доволі такий насичений. Ми наливаємо трошки уксусу. Я думаю, що десь 2 столові ложки. Тепер зараз я візьму вилочку і акуратненько перемішаю. І хай воно минут 5-7 постоїть. Ось так акуратно, нікуди не спіша. Перемішуємо, і вона стоїть. І так, в той час, поки бульйон вариться, ми готуємо зажарку. Весь борщ, у мене є така думка, він залежить від зажарки. Якщо ти її добре зробиш, значить у тебе буде добрий борщ. І так, почнемо. Розігріваємо сковородку. Я роблю це в ковшику, щоб не бризгало. Наливаємо олії. Розігріваємо трошечки ще, ну, у мене трохи вже розігріто. І кидаємо туди бурячок і жаримо. Все ненужне викидаємо на і жаримо. І так іноді ми потроху перемішуємо бурячок. В цей момент ми можемо його трошечки підсолити, щоб клітини порозпадалися і трохи виділили свого соку. Бачите, який він гарний тут. Ой, я жарю на великому вогні, потім убавлю. І так у нас бурячок підсмажився. Кидаємо туди цибульку. Переколотимо його і прикрутимо вогонь десь на середній. А бульйон у нас вариться. Там, значить, одна свинина, порізане м'ясо з задньої ноги і косточка з задньої ноги, щоб навар був більш смачніший. Перемішуємо іноді цибульку. Ми її дуже жарити не будемо. Ми тільки її трохи пасіруємо і все. Потім додамо моркву, ось вона вже в нас натерта. А бульйон у нас вариться, подивіться, як гарно. Ой, кипить бульйончик, там свинюка канадська. Цибулька у нас трохи підсмажилася і ми її туди кидаємо.
морку, точніше, кидаю. Цибуля вже у нас викинута. Перемішуємо. І зараз я поріжу чесник. Один зубочок. Зубочок один я оставлю на кінець, тому що я буду ще затирати з салом і з чесником. І так беремо чесничок, відрізаємо жопку, так по ньому б'ємо і так його ріжемо. Готово. Кидаємо слідом за моркою. Один зубок ми оставили. Ну, я бачу, що там маленький зубочок. Треба буде додати ще. І так потихеньку ми пасіруємо, а потім додамо пасту. Далі буде. Так, я гадаю, що тут вже усе достатньо. Пасірувалося. І, значить, ми будемо додавати томатну пасту. Томатна паста у нас така, ну, обична. Дві ложки столові. Я думаю, буде достатньо. Попробуй на вкус. Їсти то можна. Перемішуємо. Нам треба цю томатну пасту трохи прогріти, щоб вона трохи підсмажилася. Я не знаю, на самом ділі вона сира чи не сира. Ну, в неї є якийсь такий вкус. Всі повара кажуть, що треба типу її прогріти, землистий вкус убрати. Де той землистий вкус? Я хрен його знаю. Може, в мене не настільки. Я розумію, який це там землистий вкус. Ну, я прожарю. І так, томатна паста вже прогрілася. Наливаємо сюди бульйону. Беремо декілька черпаків. Наливаємо. Провіряємо на густоту. Прикручуємо вогонь на маленький, закриваємо кришечкою, спочатку бульйон, а тоді треба знайти ще кришечку, де вона, раді Бога, ось знайшли, закриваємо і хай воно кипить хвилин 20, потушиться, пройшло хвилин 20, треба подивитися, що тут. Ага, поколотимо і в цей час додамо цукор, а також щепотку солі, щоб збалансувати смаки. Перемішуємо. І я так думаю, що треба трохи додати бульйона. Отак буде добре. Знову перемішуємо. І на маленькому вогнику тушимо далі. Далі буде. І так, у нас зажарочка готова. Подивіться, яка вона тут гарнюсінька. Дивіться, який колір. Оце я хочу, щоб у мене борщ був приблизно такого кольору. І я розкажу, що з цим робити. Як цього добитися. А зараз закриваємо кришечку, хай стоїть. А зараз бульйончик ми перемістили на цю поближче конфорку. Кістечка там ще вариться, хай вариться, раді Бога. І кидаємо капусточку. Я люблю, щоб у мене борщ був дуже густий, тому я капусти кидаю много. Зараз ми це діло розколотимо.
Найдемо ложечку. Ще кісточка. Ми її потім витягнемо. Ось вона така гарнюська. Зараз включаємо на великий огонь, щоб закипіло. І туди піде картопля. Ось вона вже нарізана у нас. Картопелька. Це якийсь кусочок не такий. Трохи розсипав дядя Саша. Ждемо, коли закипить. Наш бульйончик закипає. Ми в цей час кидаємо картопельку. Викидаємо все ненужне. І дивимося на густоту. Я думаю, що тут у мене кусочок остався ще. Картоплі я її доріжу. Вона там якраз буде те, що треба. Кидаємо її туди. Закипить. І ми прикрутимо вогник. Щось тут неправильно плаває. Ми його щось поймаємо. І викинемо. А зараз ми приготуємо затірку. Я один зубочок натер вже на мелкої терки. Не дуже на мелкої, але такої. Нормальний. І зараз цей чесночок ми посічем, де там більше є. Знову його на середину. Прикручуємо вогнище на борщі. Зараз беремо сало. Це сало не те, що я вам показував. Тому що те не морожене, це в мене є другий кусочок. Він трохи прикапчений, але я думаю, що буде нормально. Це морожений. І ми його беремо на терки, натираємо. Просто натираємо його на терочки. З м'ясом там хай буде. Другий уголок візьмемо. І натираємо. Ще ось тут уголок такий є. Я думаю, достатньо. Да, може навіть трохи перебрав. Ну ладно, з салом кашу не спортиш. Як кажуть на милій Україні. Це викидаємо, тепер беремо вилочку. І ось у нас яка кашиця така появилася. Нам треба її трошки посолити. І отак взяти, перемішати і розтерти. Це у нас буде заправка в самому кінці. Ми сюди ще додамо дроблений перець. Тут, значить, пішло 2 зубка чесничка. Ну, я думаю, грам 20-30 сала. Заморожене сало, щоб воно там лучше терлося, бо ви таке сало не потрете. Зараз я візьму ступку. Кину туди перчика. І не буду дуже давити його. А так. Тільки роздроблю його. Я думаю, достатньо. Коли він роздавлений, він смачніший. Кидаємо його сюди. І теж перемішуємо з цим салом. Прямо на досочки. Хто може
на тарілочки це робити. На самом деле це не важливо. Аби у вас усе чисто було і в порядку. Ось така у нас получилася заправочка. Я можу навіть її попробувати. Добре. Чесничок, сало, перчик. На місці. Тепер беремо ложечку. Це все акуратно викладаємо ложечку. І хай жде свого. І так, зараз дуже важливий момент. Щоб у нас був отакий колір. Звісно, він не дуже такий буде, трошки слабше буде, але ж, щоб цього треба добитися, ми, значить, беремо і трошки підкисляємо сам бульйон. Щоб колір не втратився, треба оцю воду, цей бульйон підкислити. Ну, скільки тут? Ну, може, столова ложка хватить. Ну, ми попробуємо зараз, чи воно підкислилося, чи ні. Розмішаємо акуратно і попробуємо. Я думаю, що додати треба ще. Кислота обозначена. Тепер ми беремо оцю нашу добру затірку і перемішуємо її тут. Це я спеціально перемішую тут, щоб там не порозвалювалася потім картопля. Якщо вона, наприклад, така, яка розвалюється. І додаємо трошки вогню, щоб більше кипіло. І це все сюди потихеньку, акуратно з'єднуємо. Перемішуємо акуратно. Перемішуємо. Кидаємо лавровий лист. Укроп у нас сухий є. На глаз, я люблю укроп, сиплю нормально. Ждемо, поки закипить. І знімемо з вогню. Ну, в цей час ми можемо попробувати, чи треба сіль, чи не треба додати. Зараз ми перемішаємо. Так, треба солі. Я пару щепоток кину солі. Перемішаю. Укроп зверху дає дуже зелений колір. Чуть чесничок. На самом деле рецептів борща дуже багато. Особливо в Україні, скільки сімей, скільки рецептів. Я не кажу, що я там, що це мій борщ якийсь аутентичний. Ні, він український, але ось такий він. Одні варять з квасолі, другі без квасолі. Я без квасолі варю. Моя дружина варить зовсім другий борщ.
Итак, сейчас только воно закипить, я снимаю с огня, и борщ готовый. Итак, борщ закипает, мы его накрываем крышечкой. Крышечкой мы не закрываем его полностью. И выключаем, и снимаем с огня, так как у нас электроплита, чтобы он стоял так. Дуже важливо не закрывать крышку. Борщ должен дыхать. Он приблизно 20 хвилин постоит, настоится. Мы будем смаковать вместе с вами. Итак, люди добрые, борщ настоялся приблизно 20-30 хвилин. Зараз будем куштувати. Ось наш борщ, подивіться, який він гарний борщ. Це для Саші. Буде задоволення. Подивіться, який колір. А завтра зранку колір ще буде гарніший. Буряк отдасть. Так насипаємо трохи. Десь щось м'ясо потерялося. Ага, ось кусочок знайшовся. І трошечки водички. Не скажу, що тут ложка стоятиме, але такий вийшов. Сметани у мене немає, я і не люблю борщ портити сметаною. Ось такий вийшов борщ. Подивіться на його красу. Дякую за увагу. Варіть свій борщ, насолоджуйтесь українською. Дякую за увагу.